Цього тижня у Чернігові міський голова Владислав Трошенко прозвітував про результати своєї роботи за рік. Розказати було про що: ремонт доріг, реконструкція парків, оновлення шкіл тощо. Моя місія як міського голови – це показати, що може бути не тільки болото, а може бути розвиток. Дати людям повірити в те, що це в наших можливостях, і як не ми це зробимо, то хто це зробить. У Чернігові відкрили Open Space – сучасний офіс, в якому можна дуже швидко отримати різні адміністративні послуги. Наприклад, змінити ім'я чи отримати копію документу. Чернігів в цьому році, в 2018-му, це останнє місце, яке завершує реалізацію даного проєкту. І тому Міністерство юстиції України може поставити ще один плюс в списку реалізованих таких важливих ініціатив для простих людей. 7 грудня до нашого міста з традиційним візитом завітав предстоятель Української православної церкви Київського патріархату, святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Він не лише привітав містян зі святом великомучениці Катерини, а й розповів про об'єднавчий собор, який пройде 15 грудня. На ньому прийматимуть статут та оберуть предстоятеля Єдиної Української Православної Церкви. Зараз іде шалена боротьба, щоб цього не сталося, щоб церкви не об'єдналися і щоб не була визнана Українська Церква. І це все робить Москва, але через наших українських прислужників. І тому розповсюджують оці чутки, що патріарх не буде балотуватись і піде в відставку. Все це неправда. У Чернігові триває підготовка до Нового року. Вже встановлено 17-метрову ялинку, незабаром відкриють ковзанку. Також на Красній площі з'явиться фудзона, дерев'яні будиночки прикрасять гірляндами та змонтують фотозони. Урочисте відкриття заплановане на 19 грудня. Ми відкриваємо урочисто нашу Красну площу на свято Миколая. Свято почнеться з П'ятницької, біля П'ятницької церкви розпочнеться. Там буде певне дійство, певний сценарій, і ми всіх запрошуємо долучитися о 17 годині 19 грудня. І далі ідея цього відкриття буде така, що ми би хотіли повністю відкрити весь такий міський івент-простір. Це Красна площа, це алея, це парк, алея наша оновлена Арт-Авеню, це парк Богдана Хмельницького і туристичний інформаційний центр. З наступного року батьки платитимуть більше за харчування дітей у школах і садочках. 3 грудня виконавчий комітет міської ради поновив порядок організації харчування дітей у закладах освіти. Зазначені зміни викликаний збільшенням цін на продукти харчування, а також збільшенням прожиткового мінімуму, встановленого для дітей від 6 до 18 років. Зміни не торкаються порядку оплати за харчування. Зокрема, зберігається пропорційність дошкільних навчальних закладів за рахунок батьківської оплати, 75 вартості харчування. У вівторок біля міського палацу культури спиляли ялинки. Як пояснив начальник Зеленбуду Роман Старіков, відповідно до проєктної документації реконструкції зеленої зони були зрізані старі неестетичного вигляду дерева, аби продовжити роботи з встановлення системи автоматичного поливу, проведення кабелів під освітлення території, облаштування газонів, розбиття клумб і висадки дерев. 5 грудня у Чернігові відзначили День волонтера. Для жіночої сотні самооборони Чернігівщини він має особливе значення. Вони 5-й рік поспіль займаються допомогою українській армії, плетуть маскувальні сітки, печуть смаколики, допомагають оптикою і автотранспортом. Волонтерити почала до того, що мій син був у Пісках, він був там 1,5 роки, і туди не пускали волонтерів. То приходилось, думаю, так, другі заїжджали туди, хто ближче, то думаю, я тут от борщових заправок напечу, чогось там нароблю, комусь попаде, а може хтось завезе і моєму щось буде. Чернігів знаходиться серед лідерів за кількістю підписаних декларацій із сімейними лікарями, в тому числі завдяки придбаним комп'ютерам для лікарів первинної ланки, які дозволили уникнути черг під час їх підписання. Підписано вже майже 189 тисяч осіб,
декларації з лікарями, що становить 67% від населення міста. Це один з найкращих показників в Україні. 27-му річницю Збройних сил України у четвер 6 грудня відзначали і військовослужбовці Наукового інституту випробування, сертифікації озброєння та військової техніки. Причому вперше у статусі інституту. Вагомий крок – відновлені аеродроми Півці. Декілька будівель нам передано, сплановані кошти, вже проводяться відновлювані роботи. В умовах високогір'я в цьому році наші випробувальні бригади нашого інституту провели випробування модернізовано фактично для України нового вертольоту Мі-2 МСБ. Проведено ряд суттєвих таких визначних і спеціалізованих державних випробувань боєприпасів до мінометів, ряд модифікацій мінометів, лінійка від 60 мм, 82 мм, 120 мм. Проведено випробування тих зразків бойових броньованих машин, які пропонує як приватна промисловість, так і заводи Укроборонпрому, Збройним силам України. Також є певні здобутки в модернізації бронетанкової техніки. Правоохоронці Чернігова та області продовжують нести службу у посиленому режимі у зв'язку з впровадженням воєнного стану. До цілодобового патрулювання та оперативних заходів залучено велику кількість поліцейських. З початку дії воєнного стану вони перевірили більше 2400 транспортних засобів та 2500 осіб. Виявили та задокументували 200 різноманітних адміністративних правопорушень. Характерні приклади. Ніжинський район, пост Вертіївка, зупинено легковик, водієм пред'явлено посвідчення водія, яке мало ознаки підроблення. Також місто Бахмач, затримано транспортний засіб, який перебував в розшуку за Дніпропетровською областю. Місто Мена, при перевірці маршрутного транспортного засобу у пасажира виявлено мисливську зброю, були відсутні документи на право зберігання та носіння мисливської зброї. Зі скандалу розпочалося перше засідання Ради регіонального розвитку в Чернігівській облдержадміністрації. До зали, де воно проходило, не пускали патріотично налаштованих молодих людей, які прийшли не за списками. Втім, слово їм таки надали. Ми дуже занепокоєні можливими кадровими змінами під час воєнного стану в нашій області. Тобто, ми не можемо дозволити п'ятій колонії займати посадові місця. 7 грудня у залі засідань мерії відбулися урочисті збори з нагоди Дня місцевого самоврядування. Почесними грамотами нагородили досвідчених управлінців та керівників підрозділів міської ради. Я дуже багато часу працював у приватній структурі і можу порівняти ось ці дві особливості. Державна служба складніша за своєю суттю, вимагає від тебе більше віддачі. І якщо ти не любиш цю роботу, то, мабуть, тобі це не по душі, треба змінювати місце роботи. 8 грудня у Чернігівському обласному молодіжному центрі відбулася презентація фільму «Позивний Бандерас». Кіно створено за одноіменною книгою. Його автори, які водночас виступили сценаристами, кажуть, що їх зацікавила проблема розмежування території, на якій відбуваються бойові дії, коли вчорашні сусіди раптом опиняються по різні боки барикад. Тобто до блокпосту це наші, а за блокпостом вже не наші. Але вони ще вчора, позавчора були українцями. І люди, котрі опинилися на цьому боці, вони росли з тими, хто був там. У них є там кохані, матері і так далі, і так далі. Тобто нас з Сергієм зацікавила саме ця проблема. Солісти світового рівня, українець Олександр Семчук та італієць Катальдо де Пальма завітали до нашого міста, щоб із симфонічним оркестром «Філармонія» презентувати унікальну програму. Це 4 пори року з музикою П'яццоли, Ріхтера, Гласа і, звичайно, Вівальді. В рамках фестивалю «Грудневі театральні вечори» чернігівці могли подивитися такі вистави, як «Нейтральна смуга», «Лист до Бога» тощо. Фестиваль «Старшина».
вашу я не резину. Ми зранку були ще в районі, ну, прийшла тут, понімаєш, кучка життя. Так. І стало треба, що баня робила по 5. Та ви представляєте, це же бунт? 6 грудня у словенському містечку Поклюка відбулася індивідуальна гонка серед чоловіків на 20 кілометрів першого етапу Кубку світу з біатлону. 30-річний чернігівець Сергій Семенов продемонстрував ідеальну влучність та став кращим у збірній України, фінішувавши 6-м.